Корпоративне донорство. 15 червня майже 20 літрів крові та плазми здали працівники морського спеціалізованого порту «Нікатера». До Всесвітнього дня донора, який відзначають 14 червня, в Миколаївській обласній станції переливання крові вже котрий рік поспіль організували акцію «Здай кров, врятуй життя». Портовики на акцію приходять так само не перший рік і щоразу охочих більше. Бути донором сьогодні не просто почесно, але й модно. Тож до обласної станції переливання крові люди приходять вже не поодинці, але цілими робочими колективами. Головлікар обласної станції переливання крові зі своїми колегами також серед передовиків. Кров здає не тільки за службовим обов'язком, але й за покликом серця. Робив це вже понад півсотні разів. Каже, то і для здоров'я корисно. Під час дводенної акції, організованої на станції до Всесвітнього дня донора, бажаючи здати кров та плазму, вишиковувались у черги. Але й у звичні дні добровольців не бракує. Сьогодні, мабуть, буде багато, тому що ще утро, я не знаю точно. Вчора було около 100 чоловік. Тобто, це, вважаєте, 50 літрів крові було заготовлено. В такі дні незначительно менше, можна сказати так. Тобто, в середньому 60-70 чоловік посвящають станцію крові ежедневно. Отриманої крові, розповів головлікар станції переливання, вистачає, аби забезпечити усі лікарні міста. 15 червня із самого ранку до медзакладу приїхали і працівники морського спецпорту «Нікатера». Для них донорство перетворилось уже на своєрідну традицію. Ми вже кілька років проводимо такі мероприятия. Із року в рік це вже свого роду таке корпоративне донорство, мабуть, тому що теж така стала доброю традицією на нашому підприємстві. Якщо в тому році у нас було всього 20 чоловік, то на сьогоднішній день в цьому році у нас прийшли 36 чоловік. Я так думаю, що росте динаміка у нас. Серед бажаючих як чоловіки, так і жінки. Лейла прийшла здавати кров удруге. Вперше стала донором ще у студентські роки. Таких сміливець, як Лейла, з Нікатери прийшло ще четверо. Розповідають, вигляд крові їх не лякає. А якщо згадати, що робиться все для благої справи, то взагалі не страшно. На самом деле это ощущается как укус комара, абсолютно не больно и вполне комфортно. Загалом за рік, кажуть лікарі, кров можна здавати не більше 5 разів. А Вадима стати донором змусило бажання допомогти друзям. Сьогодні може похвалитись тим, що як мінімум 20 разів здавав кров. І це, каже, не межа. Були моменти в моїй житті, коли друзі і знайомі були, були серйозні проблеми там зі здоров'ям і також у їх дітей, тому пропонували здати кров. І дійсно, це потрібне діло. Чому? Тому що, коли у чоловіка біда, то взаємопомощі дуже важливі. Працівники «Нікатери» за одне відвідування здали крові та плазми близько 20 літрів. Тепер їх направлять на тестування у спеціальній лабораторії, а далі – на піврічний карантин. І тільки після того кров можна буде переливати постраждалим. Тетяна Коренківська, Сергій Каланджов для «Об'єктиву».